Новий імператор Японії Нарухіто сьогодні офіційно зійшов на трон. Церемонію наживо транслювали всі телеканали країни. Щоб привітати новообраного монарха, в Токіо прибули лідери майже 200 держав світу. Зокрема, і президент України Володимир Зеленський. Останній раз в Японії інтронізували нового монарха 30 років тому. Наприкінці квітня імператор Акіхіто відмовився від престолу через поважний вік і передав владу синові. 59-річний Нарухіто – перший імператор Японії, який народився після Другої світової. З початком його правління в країні починається нова ера – рейву, що означає «порядок і гармонія».